się stało, że my tutaj dzieci, młodzież naszej parafii katedralnej zapraszamy. 30 грудня у митрополитчій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії у Львові відбулася прем'єра різдвяної вистави під назвою «Коли Бог подорожує залізницею». Виставу підготували діти та молодь із парафіальної світлиці з допомогою своїх виховательок та отців-вікаріїв. Авторів сценарію цьогорічної вистави надихнула творчість поета і творця сучасної релігійної лірики отця Яна Твардовського, який часто звертався у своїх роздумах до проблем пересічних людей. Юні актори зібрали аншлаг. У храмі не було вільних місць, а їхній виступ нікого не залишив байдужим. Серед глядачів були архієпископ Мячеслав Мокшицький, митрополит Львівський та консул генеральний Республіки Польща у Львові пані Еліза Дзвонкевич. Після виступу гості високо оцінили талант і творчість молодих виконавців. Це вже стало доброю традицією дітей, що відвідують парафіальну світлицю при катедрі. Щороку готувати виставу за мотивами Різдва, і щоразу це щось виняткове, щось, що зачіпає проблеми сьогодення і торкається серця. Elo, odjechał już pociąg do Przemyśla? W tym kraju i w taki dzień nigdy nic nie wiadomo. Ale się człowiek musi narobić. Co panowie tak narzekają? Teraz to nie te czasy. Dzieciaki inne, wymagające, rodzice inni. Wczoraj tylko byłem w jednej sympatycznej rodzinie. Tecznych zakupów na ostatnią chwilę. Nie denerwuj się, kochanie. Widzę, że jest pan zmęczony. Proszę, niech pan siada. Tej nocy anioł przyszedł do Józefa. Zbudźcie dzieciątko, co tak słodko śpi. Ty nas dobrze znasz. Przynosimy. Serce ma. Weź rączki swe. Dalej zasypia miasto. Zwyczajnie się kończy dzień. Lecz ty nie potrafisz zasnąć. I nagle pojawi.